Олександрійська місцева прокуратура останнім часом отримує чимало скарг від жителів міста про порушення їхнього права на пільговий проїзд в автобусах. Однак у прокуратурі пояснили, що з 2014 року ці питання до компетенції прокуратури не відносяться. Компетентними органами в даному випадку є територіальні управління Державної служби України з безпеки на транспорті. Якщо скорочена, це Укртрансбезпека. Вона, положення прийнято ще у 2015 році, вона вже запрацювала і вона є дійсно цим наглядовим компетентним органом, яка відає вирішенням цих питань. Разом з тим у місцевій прокуратурі розповіли, які категорії громадян мають право на пільги при проїзді у транспорті. Я хочу зазначити, що право на пільговий проїзд у громадському транспорті збережено на даний час, воно існує. Воно не скасовано і воно збережено для кого? Для учасників бойових дій, інвалідів війни, постраждалих внаслідків Чорнобильської катастрофи осіб першої та другої категорії, дітей-інвалідів, інвалідність яких пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи, реабілітованих осіб, які стали інвалідами внаслідок репресій або є пенсіонерами, а також для інвалідів першої та другої груп, дітей-інвалідів та осіб, які супроводжують інвалідів першої групи, або дітей-інвалідів не більше однієї особи, яка супроводжує інваліда першої групи або дитину-інваліда. Батьків загиблого військовослужбовця, дітей з багатодітної сім'ї, ветеранів військової служби, органів внутрішніх справ Державної пожежної охорони, Державної кримінально-виконавчої служби України, ветеранів служби цивільного захисту, Держспецзв'язку України. Із середини минулого року, згідно відповідного закону, право на пільговий проїзд втратила декілька категорій громадян, а саме учасники війни, ветерани праці, особи, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, це члени сімей померлих загиблих ветеранів війни, жертви нацистських переслідувань, діти війни. На сьогодні діє постанова Кабміну ще від 1993 року, відповідно до якої пенсіонери за віком та інваліди мають право на безоплатний проїзд на міському пасажирському транспорті, окрім таксі та метро. Це право на пільговий проїзд є чинним. Разом з тим, в Держбюджеті України на 2016 рік не передбачено відшкодування перевізникам втрат від перевезення пільгової категорії громадян. На жаль, це є так, це є проблема по всій Україні. Цю проблему надано право вирішувати місцевій владі. Тобто місцева влада вправі виділяти з місцевого бюджету відповідні кошти на відшкодування зазначених витрат. Різні суми, я проводила, дивилася і в мережі, різні області, різні райони, різні міста виділяють різні суми на відшкодування зазначених витрат. Перевізники та місцева влада, говорять у прокуратурі, не мають права обмежувати або відмовляти в пільговому проїзді тим олександрійцям, які мають на це законне право. Є у нас такий закон про транспорт. Відповідні статті 12 та 37, які зобов'язують транспортні підприємства забезпечувати права на пільги громадян, які користуються цим транспортом. Є у нас і досі діє правила надання послуг пасажирського автомобільного транспорту, які також затверджені постановою Кабінету міністрів України ще від 1997 року, але вона діє. І згідно цим правил, перевізник зобов'язаний перевозити не тільки пасажирів, які мають квитки, але й ті громадян, які за законом мають пільги на безоплатний проїзд. Тобто ці правила діють і понині. Крім того, не існує норми в законі, яка б обмежувала кількість пільгових громадян, які можуть проїхати на тому чи іншому маршруті. Не існує якесь обмеження по часу проїзду, немає такої норми в законі. Або якісь окремі рейси. Тобто ті квоти, якщо перевізники встановлюють будь-які квоти, вони також з точки зору закону є неправомірними. Тобто вони не повинні існувати.
Відносини між місцевою владою і перевізниками є договірними. Тому усі суперечності, які виникають між владою та перевізниками щодо компенсації за пільговий проїзд, вони мають вирішувати у суді, а не за рахунок порушення прав пільговиків. Відповідно до чинного законодавства, за порушення права людей на пільговий проїзд існує адміністративна відповідальність. Є спеціальна норма. Це стаття 133 прим. 1 Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення. Вона частина 7, якщо я не помиляюсь, яка дійсно передбачає адміністративну відповідальність за порушення, безпідставне порушення пільгового проїзду громадянина. Тобто, якби, якщо людей не пускають у транспорт або вимагають від них гроші за це. От, тобто є така спеціальна норма. Складати протоколи про це мають право уповноважені особи іменно цієї Укртрансбезпеки, територіальних підрозділів цієї організації. Люди можуть безпосередньо звертатися зі скаргою до управління Укртрансбезпеки, вказавши у скарзі точний час, дату, коли сталося порушення їхніх прав на пільговий проїзд, а також номер маршруту та державний номер автобуса, водій якого вдався до правопорушення. Крім того, такі дії можуть підпадати і під статтю 186 Кримінального кодексу про адміністративні правопорушення України – це самоправство. Тут відмінність між цими двома статтями кодексу в тому, що по 186 можуть протоколи складати органи поліції. Тобто, який алгоритм я можу запропонувати людям, які права порушуються? Це, по-перше, відразу викликати по такому факту або недопуску, або якщо викидаються, грубо кажуть, просять вийти з автобусу чи маршрутки, або оплатити проїзд. Це викликати поліцію. Людина, яка має право на пільговий проїзд, може викликати поліцію, скласти відповідний протокол. Вона паралельно може повідомити про це Укртрансбезпеку, зазначивши всі дані, коли це відбувалося, хто є перевізниками, таке інше. І Укртрансбезпека, коли перевіряє виконання ліцензійних умов перевізника, вона ці всі заяви повинна врахувати і відреагувати. І я так розумію, чим більше буде негативних заяв і скарг, тим більше буде питань до перевізника щодо виконання його ліцензійних умов. Однак зазначу, що прямої норми, яка позбавляла би ліцензії за порушення цього права, в нашому законодавстві немає. Кримінальна відповідальність передбачена лише у тому випадку, якщо людина отримала тілесні ушкодження, коли її силою намагалися змусити платити за проїзд або виштовхували з автобуса за відмову оплачувати проїзд. У такому разі необхідно звертатися з заявою до поліції.